І у Білорусі бойові гелікоптери перекинули ближче до кордону з Україною, повідомляє моніторингова група «Білоруський Гаюн». Зокрема, помітили, що російські та білоруські гвинтокрили вилетіли з аеродрому Мачулищі Мінського району Брестської області, а вона межує з Україною. Також, за інформацією моніторингової групи, гвинтокрили злітали і вирушали на аеродром Барановичі, Осовці та Лунінець.